Оксана Стратійчук – київська художниця. Розповідає, що літографія в наш час – рідкість. Вона складна у виконанні, виготовленні та друці. До Дніпра майстерка графічної техніки приїхала не з порожніми руками. Я привезла такий міні-проект, він тільки на початку. Це київська графіка останніх 30 років. Навіть не графіка, а виключно літографія. Мені видалося, що воно би було доречно в межах цього симпозіуму. Усі бажаючі могли не тільки переглянути роботи, але й бути присутніми під час їхнього створення. Усіх охочих знайомили з унікальною технікою та розповідали секрети мистецтва. То тут нічого не вирізається, тут йде сам друк і процес нанесення малюнку за рахунок травлення та різними трошки там хімікатами і за рахунок властивості каменя. Гостям до вподоби незвичні роботи митців. Міркують, що цими картинами хотів передати художник. Дуже органічно, цікаво і дуже круто, що можна, що є такі міста і можна посетити. Залу прикрашають роботи 20 митців. Аби побачити їх, є час до кінця грудня. Виставка триватиме з сьогоднішнього дня, да, з 7 листопада до кінця року, не буду там, можу сказати, до 31 грудня. От, а симпозіум буде 10 днів, тобто з 7 по 17 листопада можна буде прийти, подивитися, як майстри працюватимуть тут в нашій майстерні і свої доробки будуть виставляти одразу в окрему залу. Під час виставки проходить і всеукраїнський симпозіум з літографії. Взяти участь у ньому може кожен. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».